Фасад будівлі Палацу культури студентів виглядає пристойно, а от на внутрішньому дворі панує розруха. Тріщини від самого фундаменту, напівзруйновані сходи та дивні написи на стінах – все це наразі прикрашає колись величну будівлю. Сучасний стан Палацу студентів непокоїть місцевих активістів. Юлія – одна з обурених громадян. Дівчина згадує, колись і сама навчалась в Дніпровському університеті і відвідувала всі заходи у Палаці студентів. Тепер же боляче дивитись на руїни. Та в неї є варіант розв'язання проблем. Я думаю, що було б непогано на базі університету утворити благодійний фонд, на який би саме випускники або всі інші охочі жителі нашого міста або не знаю, країни могли перерахувати кошти саме на рахунки університету, цільовий рахунок, який би був використаний тільки для реконструкції цієї будівлі. На необхідності термінової реконструкції наголошують і історики. Непокояться, бо ще декілька років бездіяльності і величний палац студентів зовсім розвалиться. Кажуть, наразі і фундамент, і стіни вже дають значні тріщини, а саму будівлю можна вважати розколотою на декілька частин. Він фактично повзе. На жаль, цей наш величний палац. Його треба укріплювати, це величезна робота. А історики, краєзнавці, дуже занепокоєні станом цієї споруди, бо вона має не тільки історичне, а й архітектурне величезне значення для нашого міста. Це фактично перша споруда Дніпра. В 1952 році Палац студентів отримав статус національного пам'ятника архітектури. До того ж, це найстаріша будівля Дніпра. Тому про важливість збереження пам'ятки годі й говорити. Це пам'ятка національного значення і важливість навіть не обговорюється. Це якби наша історія, наше надбання, тому необхідність нагальна. Активісти продовжують наполягати на терміновій реконструкції будівлі. А от від керівництва палацу наразі ми так і не домоглися жодних коментарів. Тож команда відкритого продовжить стежити за станом палацу студентів. Катерина Нічик, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».